Ви дивитеся «Інтер», продовжуємо спеціальну програму «Подробиці вибору» і переходимо до другої частини розмови, яка називається «Що після суду?». Отже, спочатку представимо, у нас майже нові гості в студії. Майже все змінилося. По-перше, це Ірина Венедиктова. Добрий вечір. Добрий вечір. Це радниця Володимира Зеленського з правових питань. Ігор Попов, це заступник голови антикорупційного комітету Верховної Ради. Добрий вечір. Добрий вечір. Альона Шкрум, народний депутат. Доброго партія вечора. «Батьківщина». Добрий вечір. Денис Марчук, аграрна партія. Доброго вечора. Богдан Бондаренко, це експерт з конституційного права. Добрий вечір. І політолог Вадим Карасюк. Правильно. Всім добрий вечір. Отже, наскільки, перше питання, наскільки вірогідно те, що Конституційний суд визнає неконституційним указ президента про розпуск Верховної Ради і які в цьому випадку можливі варіанти розвитку подій? Хто може взяти слово перший? Хто сміливий? Ну, прошу, будь ласка. Тема, в принципі, моя. Добре. Насправді, вірогідність є, тому що, як мінімум, я відстою взагалі позицію того, що таке дострокове припинення повноважень парламенту є неконституційне. Відповідно, підстави є. Зараз велика проблема полягає в тому, що Конституційному суду не тільки треба встановити, це було конституційно чи неконституційно. Йому треба по ходу вирішити для себе дуже велику кількість питань. І навіть якщо може бути ситуація, що судді Конституційного суду мають однакову точку зору стосовно того, що воно, наприклад, неконституційно, вони можуть кожен по-різному виходити чому. І для Конституційного суду відкривається друга проблема, пов'язана з тим, як прописати рішення. Тому що в цій ситуації, коли ми розуміємо, що рішення є надважливим, що воно буде сприйматися не тільки з юридичної точки зору, воно буде сприйматися в першу чергу з політичної точки зору, Конституційному суду, крім того, що визначити, хто правий, треба пояснити і дуже добре пояснити, чому. І третя частина, яку вирішує зараз Конституційний суд, йому необхідно все-таки надати відповідь питання, навіть якщо він визнає неконституційним, що ми робимо з виборами. Тобто у Конституційного суду є така історія, як порядок виконання рішень, він може прописати це в своїй резолютивній частині стосовно того, що робити з виборами. Тому що ми вже чули це позицію Центральної виборчої комісії, яка говорить про те, що ну, ми не знаємо, як зупинити виборчий процес. Ну, можу розказати, як це зробити, власне, рішення Конституційного суду є обов'язковим для виконання. Воно не може бути оскаржене. Якщо Конституційний суд встановить неконституційність указу, відповідно, втрачається підстава для проведення позачергових виборів. Відповідно, він може пояснити в своєму рішенні Центральної виборчої комісії, що, власне, треба зупиняти процес. І в цьому випадку, так, у ЦВК немає законних підстав для того, щоб так робити, але є рішення КСУ, яке вони мусять виконати і піти цим шляхом. Я розумію ті проблеми, з якими зіштовхнемося ми всі. Тому що вже виборчий процес почався, власне, мова йде про те, що внесені застави, зареєстровані частина списків, ну, тобто вже, власне, здійснено велика кількість речей. Але з іншої сторони, ну, стоїть питання таким чином, що якщо Конституційний суд визнає неконституційним, але не дає відповідь на питання, що робити з виборами, починається достатньо великий хаос. І зайняти позицію, пов'язану з тим, що, як дехто зараз пропонує, що указ неконституційний, але вибори ми проводимо, я просто поясню, в чому небезпека такого прецеденту. Тому що якщо в подальшому будь-який президент, це не має значення від прізвища, ми зараз говоримо про модель, вирішить розпустити парламент, тому що немає, наприклад, коаліції, то в подальшому прецедент формується таким чином. Ми можемо визнати неконституційний указ, але з виборами це вже нічого не змінить. Тобто, в принципі, на ситуацію це нічого не впливатиме. Тому в цьому випадку такий підхід є, ну, достатньо небезпечним. Але ви змалювали тільки один варіант. А що буде, якщо суд, ну, визнає конституційним? Вибори відбуваються. Так, вибори відбуваються. Мені здається, що політичні партії сьогодні, ті, хто працює вже давно і займається роками виборами, має свої розгалужені осередки, наприклад, як для нас, для аграрної партії, без різниці, чи це будуть чергові, чи це будуть позачергові вибори, які заплановані на 21 липня. Тому що ми двома ногами стоїмо стійко на землі українській, ми, скажімо так, відображаємо велику кількість депутатів місцевих сільських рад, і сьогодні ми готові до 21 числа. Але тут є ще інше політичне рішення. Тому що коли ми підемо і побачимо рішення Конституційного суду, а все рівно отой запит суспільства на нові обличчя, він більше направлений не на нові обличчя, а на зміну системи. І все рівно ми залишимося в тій виборчій системі, якою був обирався парламент 2004 року. Тобто ми не побачимо відкритих списків, за що так хотіли вболівали люди. І ці нові відкриті списки дали б нові обличчя і ті люди, які змінювали систему.
Я зрозумів, але повернуся на крок назад. Якщо виборці, чи більшість виборців, чи значна частина, значуща частина виборців вважає, що таки, да, Раду так треба розпускати. Так? І Конституційний суд визнає указ президента неконституційним. Чи що буде? Чи додасть це рейтингу президента і президентській партії? Взагалі, як... так, будь ласка, прошу. Ну, це якраз достатньо складне питання буде для Конституційного суду, тому що право – це не тільки закон. Верховенство права включає в себе і справедливість. Не тільки легальність, а й легітимність. Тому політичний фактор завжди впливає на ті чи інші юридичні чи суто юридичні рішення. Ну, хоча взяти там англосаксонське право, прецеденти, там багато впливають саме не фактори, не суто юридичні. Так, це ж не кримінальне. Взагалі політика – це не кримінальний кодекс. В кримінальних злочинах там все, або порушення, там все ДНК взяв, злочин, докази є, і все. На цьому закінчується там вирок або виправдання. В політиці ні, фактори грають велику роль. Тому Конституційний суд, з одного боку, має враховувати те, що є запит суспільства на те, щоб парламент оновився, щоб він був достроково розпущений. Так, повноваження його були повноваження його... завершення. З іншого боку, Конституційний суд має теж звертати увагу на те, що які підстави є юридичні. Тому що з коаліціями там, які, тобто, чи є вони, які вони були, так, це теж багато там юридичних різних невизначеностей. Це два. І по-третє, і що Конституційний суд або судді Конституційного суду мають бачити, а що далі буде? Які далі будуть наслідки? Тому що перше, якщо указ не конституційний, це удар по президентській владі, причому, так сказати, на взльоті, то кажуть, так? Це перше. По-друге, це взагалі певну невизначеність, так? Тобто вибори проводити, як їх проводити, а можливо ЦВК може відмовитися, Кабмін грошей не дасть на вибори, так? Тому що будуть вже якісь підстави. Це два. І по-третє, так, як взагалі буде сприйматися це в елітах і в суспільстві? Чи суспільство не буде воно налаштовано проти Конституційного суду і взагалі проти Конституційного права? Тому ці речі потрібно враховувати. Але є ще одна деталь, я би сказав, яка все ж таки, якщо вибори будуть календарні в жовтні місяці, то все ж таки є можливість, щоб цей парламент прийняв новий виборчий кодекс. І були пропорційні вибори. Можна їх називати по-різному. Так? Але в чому різниця між пропорційними виборами по спискам і мажоритарними виборами? Округи є там і там. Можуть бути там і там. Тільки в мажоритарній системі один переможець. А в пропорційній системі переможці ті кандидати від партії, які долають 5% бар'єр. Якщо буде 5% долають, ну 4-4 долають. Давайте повернемось, мабуть, до питання все ж таки Конституційного власне, суду. І в мене до вас ще є одне питання. Так? Це прекрасно. Це добре, що ви повернулися назад. Так? І я би хотів запитати, але ну, от ми зараз багато говоримо якщо, але ну, ми ж розуміємо, що ми обговорюємо ситуацію, яка ще не склалася, не сталася. І будь-який варіант можливий. Так? Але якщо Конституційний суд таки визнає вибори, указ президента неконституційним. Чи є у вашої політичної сили, у вашої команди якийсь план на цей випадок? Ми серйозні дорослі люди. І, звичайно, коли приймаються будь-які рішення, як президентом, так і його командою, аналізуються всі можливі наслідки і всі можливі ризики. Що стосується Конституційного суду і його рішення? Треба зазначити, що Конституційний суд знаходиться не в системі правосуддя по Конституції. Він знаходиться окремо в окремому розділі. Більш того, він знаходиться в розділах, які захищені Конституцією. Щодо цих розділів є особливий порядок змінення. Про що це говорить? Це говорить про важливість такого органу, як Конституційний суд, для суспільства і про важливість конституційного процесу. І дійсно зараз стоїть виклик перед Конституційним судом взагалі показати, що це орган, який є незалежним арбітром, який навіть не із системи правосуддя, і він повинен діяти суто в правовому полі. І, звичайно, що так чи інакше, в нас зараз в суспільстві дуже великий політичний накал. І від Конституційного суду, мабуть, суспільство вимагає набагато більше, ніж цей орган має зробити. Тому Конституційний суд має бути дуже виваженим, дуже професійним і дуже чистим в своїх висновках. У всіх трьох частинах, про які ви зазначали, абсолютно правильно. Позиція має бути мотивована і зрозуміла. Відкрите слухання в Конституційному суді були у вівторок. Всі бажаючі могли і зараз навіть можуть в Ютубі подивитися, як це відбувалося. Слухання йшли майже цілий день. І можна подивитися і на аргументи сторін,
і представників з Верховної Ради, і представників президента в Конституційному суді. Можна подивитися виступ президента, який так само є учасником процесу. Можна подивитися на питання суддів, які задавалися учасникам процесу, і на питання судді-доповідача. В принципі, риторика процесу вже зрозуміла. І наявність бажання Конституційного суду довести свою фаховість тут ми бачимо. Тому я думаю, що необхідно нам не гадати на кав'ярні гущі, зачекати в межах законодавства це не більше місяця, і просто вже отримати це рішення. Але якщо воно буде таким, що визнає указ неконституційним, тут у президента має бути ініціатива. І я думаю, що він тоді буде збирати і голову Верховної Ради, і уряд, і ЦВК. І якщо там будуть однозначні речі, то говорити, як гарант Конституції, я зроблю все, щоб виконати рішення Конституційного суду. Якщо там будуть різні тлумачення, проводити нараду і розбиратися. Чи має ЦВК зупиняти дійсно виборчий процес? У нас не було прецеденту зупинення виборчого процесу. У нас були прецеденти відміни указів, проголошення дочасних виборів, відміни дочасних виборів, але зупинення виборчого процесу не було. І в кінці кінців, хто за все це буде потім платити? Тобто розрулювати треба буде президенту, я думаю, що він справиться. І це якраз зніме тоді ту напругу, щоб ми не стріляли танками із Верховної Ради в президента, а з президента в Верховну Раду, а щоб працювали разом і вже виконували ці рішення, і йшли тоді наступні вибори. Давайте, ви ще скажіть, ми вже закриємо просто тему Конституційного суду. Мені хочеться сказати, що ремарка навіть цей мостик далі. Якщо ми подивимось взагалі, як проходить цей рік, і які виклики стояли спочатку перед кандидатом в президенти, а вже зараз перед президентом, то ми бачимо, що система просто вскривається, свої, знаєте, ці нариви вона вскриває. І навіть якщо подивитися знов-таки ці відкриті слухання, то народні депутати, самі того не бажаючи, підняли такі важливі для суспільства питання про процедурні моменти, про наявність коаліції по процедурі, про угоди коаліційні. Тобто про той порядок, за яким мали жити народні депутати. І ми бачимо не показані списки. Ми бачимо, що взагалі не представлені судом спікером. Уявіть, як це спікер може не подати матеріал в Конституційний суд про списки коаліційні, про матеріали, які б доводили функціонування коаліції. Це ж нонсенс. І таким чином народні депутати самі себе вскривають. І це прекрасно, з іншого боку. Тобто перед суспільством стають ще нові виклики. І це дуже показово. Насправді це дуже показово. Дуже погано, що суспільство знову ж таки стає перед викликом. Замість того, щоб врегулювати всі ці питання і йти одним боком, да, давати рішення людям, що ми готові до перевиборів, нас знову роблять заручниками війни президента, війни Конституційного суду, людей, які мають, можливо, вплив на Конституційний суд. А люди сидять війни і чекають. І чекають система реформ це тих людей, які система обиралися і хотіли, і несли нові добре, ідеї. Панове, добре, панове, я вас почув. Одна репліка тільки, так? Дуже коротко. Дуже добре, що вскриваються всі нариви попередньої системи, але дочасні вибори йдуть по старому виборчому закону, який є криміногенним, фактично, самим криміногенним, який тільки може бути. Це система закритих списків і мажоритарка. Оця незв'язана, змішана система – це винахід пострадянської Росії в 93-му році, і ми продовжуємо це все. Тому якщо все ж таки вибори відбудуться в календарний термін, а не дочасними, треба зробити все, щоб перейти на європейську модель виборчої системи, щоб це була пропорційна система. Її називають у нас відкриті списки, але це трошки не те, так? Округах не одномандатний округ один, а щоб багатопартійна пропорційна система багатопартійних округів. І тим самим ми покажемо Європі, що ми тоді люди європейська країна. І тоді не буде баханалії з тим, як сьогодні формуються в списах деяких політичних партій. Давайте насамперед. Я спеціально просто всіх вислухала, мені було цікаві ці думки. Мене завжди цікавлять перші причини. Да? Тобто, коли ми розуміємо причину, ми розуміємо, що з цим робити. Батьківщина готова абсолютно до виборів і вчора, і через місяць, і чергових. Це абсолютно не проблема. Але я щиро вважаю, що для країни вибори потрібні зараз. І чому? Перше, ну тому що я була в парламенті, я бачила, що коаліції не існує вже декілька років. Да? Не було голосів, з коаліції вийшла Батьківщина, радикальна фракція, вийшла Самопоміч. І реально кожен день з трибуни ми говорили про те, що голосів немає, коаліції немає. Але юридично це оформлено не було. Чому? Щоб цим можна було гратися. З регламенту України була прибрана норма про коаліцію, цілий розділ, щоб цим можна було гратися. Далі, що відбувається? Коли президент подає указ про розпуск парламенту, він має право це робити за Конституцією. Фракція, яка має менше 1% народних
«Народний фронт» подає подання в Конституційний суд, щоб творити конкретну політичну кризу і цю політичну кризу затягти всю країну. Тому що цим людям нічого не світить на сьогодні в парламенті, вони навіть не йдуть на вибори. І далі нам уже треба розрулювати цю політичну кризу. Чи є довіра до Конституційного суду? Вибачте, звичайно, ні. Тому що це той Конституційний суд, який колись там приймав повноваження для Януковича, да, за півгодини. Почекайте, це Конституційний суд як орган. До цього складу теж є претензії до конкретних людей, але Конституційний суд має зараз повертати до себе довіру. І їм це дуже непросто робити. Ну, наприклад, вчора, я думаю, відбулося важливе рішення. Конституційний суд сказав, що закон про так зване НКРІКП щодо встановлення тарифів неконституційний. І тут я дже рада це почути, тому що я 3 роки як юрист кажу, що деякі конкретні штуки закону були неконституційні, бо президент призначав відповідно до тих повноважень, яких у нього не було. Порошенко призначав членів якогось там органу виконавчої влади, і він не має права це робити. Тобто це було правильне рішення. І я вважаю, що такі правильні рішення, обґрунтовані, технічні, юридичні, вони мусять трошки повертати довіру. І ми не можемо дозволити собі заходити в цей стетнот, всю політичну кризу, в яку нас штовхають деякі політики. Да? Ми маємо навпаки з неї вибиратися. І вибиратися ми маємо разом, ті політичні сили, які борються за реформи в країні, а не просто за те, щоб от залишити все, як є. Але ще одна важлива історія. Верховна ж Рада не приймає зараз жодних законопроєктів, жодних законів. Ми війшли в Виборчий кодекс, фактично ми будемо в ньому декілька тижнів. Верховна Рада, ну, вже не буде працювати, тому що там 4000 поправок, і цей кодекс, я думаю, вже не буде прийнятий. Жодна ініціатива президента щодо пропорційної системи виборів не була прийнята. Закон, не кодекс, прийміть закон про вибори. Так його можна було прийняти 5 років. У Верховній Раді не змінилися люди. Ось народні депутати, власне питання. Почекайте, у мене в Верховній Раді 20 людей, і я голосувала за всі речі, да, у фракції «Батьківщина». А склад так званої коаліції «Народний фронт» БПП не змінився. Але вони спочатку була коаліція, і ви йшли на вибори з тими тезами, що ми будемо міняти парламент, ми будемо голосувати. У нас є більшість, і вони хочуть дочекатися ще пару місяців, протриматися за ці крісла пару місяців, не будуть вони нічого приймати. Тому для суспільства було б непогано мати вибори. Але це має бути юридично, це має бути правильно, і не жодної політичної кризи, треба рухатися вперед. Ось і все. Дякую. Наступне питання. Ви вибачайте, що я так просто кажу дякую, так? Ми багато чого почули, я зараз намагаюся вкласти все це в голову, в голові себе, але я хочу поставити таке питання. От я бачу тут 3 представників політичних сил. Ну і як вам рейтинги? Наскільки вони відповідають дійсності? Ну, якщо дозволите, мені дуже, дуже легко говорити про рейтинги, тому що, наприклад, коли ми дивимося заміри свої і те представництво, коли ми маємо 5 тисяч депутатів, і з 2014-2015 року завжди в трійці переможців на місцевих виборах, чомусь загальні рейтинги, які йдуть по Україні, аграрна партія не попадає. За нашим підрахунком, у нас порядка 7,5%. Чому так відбувається? Тому що, на жаль, ці вибірки, яка відбувається з певними службами, які проводяться вибірки, вони в село не доходять. Вони йдуть в більші районні центри, міста обласного значення. От, наприклад, навіть зараз, коли влітку спекотно, я дуже важко бачу, як фокус-групи виїжджають, в кожне село там, чи кілька сіл приїжджають і допитують. Тому дуже важливо бачити репрезентативність цих виборів з урахуванням тих сил, які сьогодні мають впливи на місцеві органи влади. У нас сьогодні 185 депутатів, вибачте, керівників сільських селищних рад, об'єднаних територіальних громади. 4,5 тисячі депутатів. Невже аграрна партія не попадає в рейтинги, тому що так зробили вибірку хтось і по своїх каналах. Тому для нас це, знову ж таки, питання під знак питанням. Вибачте, але 10 мільйонів виборців села сьогодні готові віддати свій голос за тих, хто буде представляти і створювати нову ідею розвитку українського села. Тому аграрна партія, я думаю, буде в новому парламенті і буде формувати нову більшість і до того, щоб сформувати кабінет міністрів так. А чи будуть у новому парламенті... Навіть може зараз. Чи будуть у новому парламенті, на ваш погляд, чи можуть бути у новому парламенті старі політичні сили? Однозначно, ми їх будемо бачити. Вони сьогодні перейменувалися трошки в інший формат, але знову ж таки ці старі сили сьогодні втрачають рейтинги. Подивіться, раніше ми там бачили одніх, там в них 20-15, сьогодні в них 8-7. І з кожним роком ці рейтинги падають, тому що довіра людей падає. Тому що ті зобов'язання, які вони брали на себе ще тоді нові політичні сили, вони їх не виконують. Тому сьогодні такий великий запит суспільства до цих політиків. Ви кажете, що ви були в парламенті, що вам хтось заважав. То чому ви знову йдете в парламент? Ви теж будете мати 20 депутатів, 17 депутатів. Значить, ви не зможете ніяких рішень приймати. Тому, коли ти йдеш в парламент, ти повинен розраховувати на більшість своїх голосів. І аграрна партія сьогодні розраховує на 10 мільйонів виборців тих сільських
цій території, які готові прийти і віддати за свій голос, які буде працювати в Верховній Раді для них. Я вас зрозумів. Ви розраховуєте? Я соціологічною освітою, я хочу вступитися до наших соціологів. У нас дуже професійні соціологи, це підтверджено. Але до села не доїжджають? І екзит-полами доїжджають вони до села і проводять і 10-тисячники, і 30-тисячники, і телефонники. Тобто проникнення йде, і перевіркою їх політичних рейтингів завжди є результат виборів. І коли політики після виборів кажуть, ну от я не задоволений ні результатом виборів, бо вкрали, ні рейтингам, бо їх купили, все-таки треба дивитися в дзеркало і вирішувати, що, можливо, політики десь не допрацювали. Олег, ну ви погодитесь, дивна ситуація, коли в трійку завжди 4 роки попадаєш, а потім рейтингу не бачиш. Я читаю фокус групи, я їх провожу, я знаю. Чекайте по одному, будь ласка, бо буде в ефірі. Але щодо рейтингів, ще треба додавати, вони не є стабільними. Суспільство дуже змінюється. Я погоджуюсь з тим, що величезний запит на нові політичні обличчя, і через те їх шукають. Їх шукають там, їх шукають в списках старих політичних сил, їх шукають в нових меседжах, в ребрендингу. І навіть до 21 липня ще перетоки будуть. І у вас є всі шанси, тому що ви не вели активної кампанії. Але до 27 жовтня ситуація може змінитися ще більше. Тому що і нова влада вже набагато більше вчинків зробить. Вона може зробити свої перемоги, може зробити свої помилки. Це їхнє право. І оцінювати вже будуть не так емоційно, як поставлені до президента, до якого величезний рівень довіри. Я думаю, що у нас жоден президент, чи жоден політик за останні 5 років не мав такого рейтингу довіри. Будуть оцінювати по тому, вже як працюють його кадри. І це також може як підбільшити ще більше рейтинг, так і понизити. Пане Вадиме, у вас була репліка? У нас аграрна партія – це ж не партія села. А то можна так сказати, партія села, там 10 мільйонів в селі живуть. А в містах живуть, ще партія міста буде. Так, у нас, слава Богу, не середньовічне гільдії, суспільство гільдій, так, які там обирають по регіональному, по професійному. Для професійних обранців є профсоюзи, якщо так. Тому аграрна партія, чому? От вона на місцях, там в ОТГ займала непогані місця. Так, тому що ця партія, да, низова, вона знизу. Але у вас немає централізованого керівництва, нормально. У вас лідера не було багато, ідеологія розмита. Давайте не будемо звинувачувати. Да, ні, я просто для того, щоб пояснити, чому внизу нормально на ОТГ. Команда працює, команда йде на вибори, команда йде перемагати. Чому тоді ви кажете, що немає централізованого управління? Ми зараз надто багато говоримо про майбутнє. От будуть вибори дострокові, вчасні. Стабільна партія, вона має свого кандидата на президентських виборах. І на президентських виборах кандидат від партії показує результат. Оце є теж екзамен для партійності, для партії, для лідерства, для ідеології, для виборців і таке інше. Що стосується рейтингів, да, якщо вибори будуть 21 липня, то зрозуміло, що ті тренди, які сьогодні ми бачимо, вони фактично зберегуться. Хтось може там додати, хтось не додати, але приблизно ми знаємо топові політичні сили і можемо приблизно формувати сьогодні коаліцію. Я не думаю, що буде однопартійна більшість, як це хочуть представники от, нової партії «Слуга народу» або якась там монокоаліція чи так далі. Це буде коаліція. В цій коаліції, скоріш за все, буде «Батьківщина», «Слуга народу». Ну, можливо, Вакарчук. Так, ось і все. Всі інші, можливо, будуть в опозиції. 5, можливо, 6 політичних сил будуть в парламенті. Добре. Ми щойно довго і, сподіваюся, не нудно говорили про майбутнє. Це взагалі золота тема і для політологів, і для політиків. Все. Давайте поговоримо про те, що маємо зараз. У нас є Верховна Рада, яка би не була, так? У нас є президент. Що відбувається? Чому в нас, ну, фактично, є конфлікт Верховної Ради і президента? В чому проблема? Як Верховна Рада не хоче працювати. А Верховна Рада що скаже, що може президент? Альона вже сказала, більшість, що Верховна Рада не хоче працювати. Не хоче. Більшість коаліційна, більшість Верховної Ради не приймає зараз жодного рішення, не прийняла чому? Жодного чому? Рішення. Що сталося? Абсолютно. Ви знаєте, мені здається, що це і не сталося. Це відбувалося останні 5 років. Якщо ми подивимось взагалі на діяльність цієї Верховної Ради, яка була дійсно, там є депутати, які ходили на роботу, які працювали в комітетах, які дійсно намагалися щось змінити. Але їх була настільки недостатня кількість, щоб перебороти все решта. І що ми бачимо всі ці 5 років і що ми бачимо на виході? Ми бачимо дуже багато прийнятих нових законів, але прийнятих з порушенням процедури. Це кнопкодавство, це ставлення на голосування по декілька разів. Тобто, за що там не візьми, потім це може бути питання знов-таки до Конституційного суду, наскільки цей закон є конституційним, є легітимним, якщо був прийнятий з порушенням процедури. Крім того, депутати в нас чомусь не ходять в комітети. Тобто вони вважають, що в зал ще можна сесійний якось заходити. Ну, тільки крім п'ятниці. В п'ятницю ж там починається гра, знайди 5 депутатів в залі, правда?
А в комітети взагалі кворуму зібрати дуже важко. Питання, як може людина прийти і голосувати за закон, якщо вона з цим законопроектом не працювала в комітеті? А що показали взагалі прийняття бюджету на цей рік, закону про бюджет? Вони голосували з голоса вночі. От якщо запитати депутатів, про що ж вони голосували? Це велике питання. Можна, все-таки є питання ще іншого плану. Є питання інституційної культури. Так? Тому що, в чому полягає? Взагалі-то ми по Конституції живемо чи ні? Тому що питання парламент поганий. Але чи є право адміністрації президента, який немає в Конституції, не прописаний, так, фактично бути генеральним штабом української політиці і займатися кадрами і таке інше, а не бути звичайною канцелярією президента? Далі, чому парламент себе так веде? Да, він поганий, але він теж має право на те. Тому що, дивіться, в інаугураційній промові новий президент, він фактично сказав, уряд, ідіть відставку. Да, уряд ненавидять, але фактично уряд по Конституції відставкою складає свої повноваження не перед новим президентом, а перед новим парламентом. Тому що парламентсько-президентська республіка, а не президентсько-парламентська. Тому в цього перетягування канату ще стоїть питання, все ж таки, яка і де-факто, і де-юре в нас буде модель. Чи президентсько-парламентська, чи де буде президент, адміністрація президента і фактично уряд президента, так спиратися на більше. Чи парламент все ж таки збереже свою інституційну автономію якусь. Це теж треба розуміти, тому що за персоналіями, які можуть бути негативними, так, визивати спротив, так, неприйняття і так далі, може стояти і інституційні проблеми, не тільки персональні. Друзі, якщо дозволити коротку репліку. Коротку дозволимо. Коротку. Дивіться, чому знову ж таки це відбувається? У нас в парламенті, щоб прийняти хоч одне якесь рішення, треба 226 голосів. Найбільша фракція, приблизно 120, це блок Петра Порошенка. На виборах Петро Олексійович програв. І, очевидно, він буде робити все, щоб у Зеленського нічого не вийшло. І України нічого не вийшло при президенті Зеленському. І є ще приблизно 80 депутатів Народного фронту, яких, ну, партії вже більше не існує. Тобто вона втратила свої рейтинги. І вони теж зацікавлені в тому, щоб зараз виборів не відбувалося і позитивних рішень не відбувалося. І без них дуже важко знайти голоси. Тобто, наприклад, «Батьківщина» голосувала і за звільнення там пана Луценка, і я підписувалася декілька разів, і за звільнення міністра оборони, і за звільнення міністра закордонних справ. Це конституційна можливість президента подавати ці кандидатури на звільнення і на призначення. Але 226 на це в парламенті немає. І, на жаль, я думаю, і не буде. Нам треба, по-перше, відступити трошки в сторону і почати нормальний діалог. Тому що от чим гірше для Зеленського і гірше для країни, тим краще для блоку Петра Порошенка або для партії ЄС, так не буде. Нам треба трошки відступитися. І нам треба насправді почати працювати. Я дуже сподівалася, що буде вікно можливостей до виборів. Ми зможемо прийняти там насправді і новий виборчий кодекс, так? І нові речі. Не сталося. Єдина позитивна штука, панове, це тимчасові слідчі комісії. Будь ласка, ні. Да. В нас залишається навіть вже менше, ніж 2,5 хвилини. Але треба вікно можливостей розширювати. Ну що робити? Окей. У нас немає іншого добре. Варіанту. Я би хотів запитати одне. Мені це дуже цікаво особисто. Я думаю, що нашим глядачам це найцікавіше. Я би просто хотів вас запитати, от по черзі дуже коротко, які, на ваш погляд, найважливіші рішення має прийняти Верховна Рада зараз або одразу після виборів? Це, звичайно, виборчий кодекс. Ми абсолютно згодні, що вибори мають відбуватися взагалі по зрозумілій європейській системі. Ми маємо наповнити новий парламент чесно, прозоро людьми, які підтримані будуть народом. Так, добре. На ваш погляд. Однозначно, це новий виборчий кодекс, який диктує нові виборчі умови в проходження нових політичних сил. Це, звичайно, недоторканність народних депутатів. І це, звичайно, припинити свавілля, яке відбувається з цим кнопкодавством, яке вже просто не має сили його спостерігати з екранів телебачення. Це теж народні депутати можуть проголосувати в систему покарань. Президент вніс закон, який карає за... Добре. Ми зрозуміли. Так. Пане Богдане. Не існує жодної європейської цивілізованої виборчої моделі. Виборчий кодекс на ці вибори покладе будь-які вибори. Вони не відбудуться. Хтось, хто зараз говорить, що треба похвалити виборчий кодекс на ці вибори, на липень або на жовтень, виступає за те, щоб вибори не відбулись, бо ЦВК не проадмініструє, територіальні виборчі комісії не проадмініструє цей процес, виборець нічого не розуміє. Що має ухвалити ця Верховна Рада? Особливо це питання немає. Наступна Верховна Рада має проголосувати зміни до статті 111 Конституції України і встановити реальну процедуру імпічменту, за що виступає Володимир Зеленський. Так, і це вирішується не в законі, це вирішується в Конституції України. Це мають зробити. Зроблять це, поговоримо далі. Ми вас почули, я думаю, що і наші глядачі теж. На жаль, час вичерпано і я мушу вже прощатися. Наша розмова на сьогодні завершена, але вже наступної п'ятниці ми повернемося до цієї студії. І пам'ятайте, ми обговорюємо подробиці вибору, але вибір – це справа
кожного особисто. Побачимося за тиждень. На все добре.